Димова граната ДГ-01. Час горіння димової суміші – до 3 секунд. Тривалість інтенсивного димоутворення – 2 хвилини. Довжина аерозольної завіси – 30 метрів. Маса спорядженої гранати – 650 грамів. У 20 столітті дим почали використовувати більш технологічно. Під час Першої світової війни були створені димові бомби та гранати. Так військові маскували свої позиції та наводили так званий «туман війни». Коли розпочалася Друга світова війна, димові гранати стали важливим елементом тактики бою. Їх використовували для захисту особового складу та маскування маневрів важкої техніки. Окрім гранат, радянська армія активно послуговувалася димовими шашками, а також мала потужні генератори диму на основі моторних олив. Часто дим випускали на відстань, що забезпечувало затемнення поля бою на кілька кілометрів. Таким чином, радянська армія досягала ефекту несподіванки, адже ворогу важко було визначити головний напрямок наступальних дій, і рух важкої техніки відбувався під димовою завісою. Із початком російсько-української війни у 2014 році ЗСУ активно використовували димове маскування для оборони та наступу. За моєю спиною проходять навчання українських снайперів залучення нової бойової димової гранати, які виготовляють за принципово новими для України стандартами НАТО. Підрозділ снайперів територіальної оборони відпрацював відхід з позиції під прикриттям димової гранати. Бійці вперше випробували нову українську гранату ДГ-1, яку ЗСУ прийняло на озброєння влітку 2021 року у двох кольорах – чорному та білому. На відміну від старих димових, ця відповідає всім вимогам сучасності. Димова граната ДГ-01. Характеристики її добра. Запалювання 3 секунди. І димове утворення 120 секунд, що відповідає сучасним вимогам для димових гранат. Часто її використовують, щоб вести в оману противника, або щоб викрити рух ворога, встановлюючи як сигнальну розтяжку. Чорний дим може імітувати уражені техніки, про користь при тактичних відступах і говорити годі. Димова граната дуже практична для відходу групи з позиції. Вона прикриває відходу групи. Маскує повністю перед противником, тобто і прикриває як відход снайпера, так і трьохсотих забрати. Тобто дуже практична і дуже корисна річ. Значна перевага цього зразка – стійкість до вологи та механічного пошкодження, що особливо важливо у польових умовах. Дуже практичні, вони і вес менший, і компактніша вона при переноски, і не контактує з вологою. Тобто не оциріває, як старі картонні. Тобто в будь-який момент сира, снігова погода, вона практична і завжди срабатує. І з кожним роком наші армійці отримуються більше і більше сучасного українського озброєння. Від невеликих домових гранат до потужних ударних БПЛА та ракетних установок. Україна переможе. Вірте в ЗСУ.